У неділю, просто посеред біла дня, 48-річний чоловік, підійшовши до власної автівки, яку залишив на парковці біля ринку, та побачив в салоні незнайомця. Той вже встиг прихопити куртку та планшет, що були в машині. Втім, власник не розгубився і почав силоміць витягати непроханого гостя. Між чоловіками зав'язалась бійка, в ході якої, за інформацією поліції, зловмисник дістав предмет, схожий на ніж, та почав погрожувати ним. Тут до чоловіків під'їхав автомобіль «Шкода», туди заскочив невідомий і авто поїхало геть. Навздогін одразу кинулися поліцейські, яких викликали свідки пригоди. Приблизно за 30 хвилин правоохоронцям вдалося заблокувати «Шкоду» та затримати усіх, хто в ній знаходився. Зловмисники були затримані на парковці біля торгівельно-розважального комплексу. Під час операції був пошкоджений патрульний автомобіль. Патрульними було з'ясовано, що це були два громадяни України та один громадянин Грузії. Окрім пошкодженої автівки патрульних, постраждали ще декілька машин, що були припарковані на парковці, розповідають очевидці. Ну, там, ну, аварія була, я не знаю, там, ну, машин шість міліції надо було, я не знаю, скільки там, обкружили, ну і все. Аналогічна подія трапилася днем раніше. Невідомий так само сів на парковці в машину до жінки і, погрожуючи ножем, намагався заволодіти її грошима. Злодія затримали перехожі. Наразі у поліції з'ясовують усі обставини подій. Аліна Тюха, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новости.